Слышу взрыв, прям очень сильный, даже отчасти оглушило. Нам важен каждый литр, каждый куб воды на притоке. Привіт, мене звати Роман Спірідонов і це огляд кримських новин. Російські силовики забрали на допит відому кримсько-татарську журналістку, політолога та соціолога Ленору Дюльбер. У четвер вранці у неї вдома у Судаку відбувся обшук. Окупанти прийшли з постановою підконтрольного Росії Київського райсуду Сімферополя. Вилучили комп'ютер, а Ленору Дюльбер відвезли у Сімферополь до ФСБ. Обшук окупанти назвали оглядом, а допит – бесідою. Після допиту Ленору Дюльбер відпустили. Кайрос, Вірат та Мідволга-2 – це російські танкери, які були уражені у Чорному морі. Перші два були нафтовими з так званого тіньового флоту, а Мідволга-2 везла вантаж соняшникової олії. В Україні Кайрос та Вірат назвали законними цілями. Вони могли перевозити нафту майже на $70 мільйонів і допомагали Кремлю обходити міжнародні санкції. Їх атакували морськими дронами Sea Baby. Судно не на ходу, екіпаж не постраждав. Підрозділ Deep Strike Сил спеціальних операцій уразили район запуску та зберігання шахедів поблизу мису Чауда. Дрони влучили у ангар та командний пункт. Цю базу Росія постійно використовує для атак по цивільним об'єктам в Україні. Уражено командний пункт російського військового аеродрому Сакі у Новофедоровці. Українські дрони знищили 3 розвідувально-ударні БПЛА типу «Оріон». Українські дрони атакували і аеродром Бельбек під Севастополем. Про ураження військового об'єкта наразі нічого не відомо, а кримські телеграм-канали писали про вибухи та роботу ППО над містом. Там заявили, що уламком дрона була важко поранена 15-річна дівчина. Осколок в девочку попал прям весомый. Наверное, с 2 мои головы размером. Осінт-канали повідомляють, що тривогу в місті вімкнули через годину після перших вибухів, а поранення може бути від снарядів ППО. 2000 рублів за ототожнення дій СРСР та нацистської Німеччини. Такий штраф отримав кримсько-татарський історик та педагог Енвер Сітміметов. Російський суд покарав чоловіка за інтерв'ю 2020 року. У ньому він розповідав про депортацію та зауважив про відсутність належної правової оцінки діям радянського керівництва. Мешканці Алушти з 8 грудня отримуватимуть воду за графіком – 4 години зранку та 4 години ввечері. Причина – недостатній запас води у Ізобільненському водосховищі. Його вистачить на 92 дні. У компанії «Вода Криму» заспокоюють, алуштинці споживають води менше, ніж її накопичується. Але Это незначительное пополнение, которое, к сожалению, не позволяет нам гарантированно смотреть на перспективу. на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайки.